зібралися з приводу того, що місцева влада хоче закрити лікарню, в якій, дивіться, скільки діточок, маленьких, трошки більших, ті, хто ходить сюди з п'ятого тижня. Проти закриття лікарні виступає і жителька Південного мікрорайону Євгенія Мусенко. Головними перевагами медзакладу називає відмінний лікарський потенціал та зручність розташування у разі необхідності швидкої медичної допомоги дитині. Бували випадки, коли мій чоловік з Южного мікрорайону довозив його за 5 хвилин сюди, тому що він був просто без свідомості. А що мені робити, якщо його потрібно буду вести на побурку? Наше місто алергією славиться, так сказати, і екологією. Якщо у дитини астма, як вона доїде з батьками на другий кінець міста? Я не представляю, хто за це буде відповідати. Лікарня існує 80 років та обслуговує жителів трьох районів міста – Комунарського, Шевченківського та Жовтневого. Жодних офіційних розпоряджень та наказів щодо реорганізації поки не надходило, каже медична директорка першої дитячої лікарні Наталія Григорєва. Разом із колегами дізналася про можливі зміни у роботі медзакладу із відеозвернення секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва. Больницу собираются присоединять к 5-й детской больнице, оставляют дневной стационар, который у нас существует сейчас при поликлинике, и инфекционное боксированное отделение сделать резервным на случай, я так понимаю, что возникновение инфекционных заболеваний. Здесь будет резервное отделение, которое можно будет открыть когда-то. И вот из этого всего мы поняли, что стационара нашего не будет. Головна мета реорганізації – оптимізація медичної галузі, каже Анатолій Куртєв у своєму відеозверненні. Запланована реорганізація дозволить не лише провести адміністративне скорочення і запропонувати середньому та молодшому медичному персоналу нові робочі місця, а ще й значно покращить надання медичних послуг пацієнтам першої міської дитячої лікарні. Проєкт рішення про реорганізацію першої дитячої лікарні обговорювали на профільній комісії, каже депутат Запорізької міської ради від Комунарського району Олег Коломоєць. У депутатського корпусу наразі питання такі ж самі, що буде з персоналом, що буде з тією кількістю людей. Ми повинні враховувати той важливий факт, що на сьогоднішній день в місто Запоріжжя приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато. І чомусь я не чую, щоб департамент це враховував. І це значно збільшення навантаження на лікарів. І також на цій комісії, що ми розглядали, ми позадавали ці питання доповідачу, але відповідей ми таких не почули. Тут ще питання, чи буде сесія, давайте говорити відверто, ми ж не знаємо, чому вона буде. Моє ставлення, що людей потрібно чути. Якщо у них є якісь запитання, зауваження, несприйняття цього проєкту рішення, то до них треба виходити і розмовляти. Зокрема, це має робити той орган, який ці проєкти рішення готує. Це Департамент охорони здоров'я. Тим часом збір підписів під зверненням до міської ради триває. Остаточне рішення щодо реорганізації лікарні мають ухвалити депутати під час сесії міськради. Дата найближчого засідання поки не оприлюднена. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.